Коли прийшов час зарплати першої, коли ми проробили місяць, він сказав, що взагалі ніякої зарплати ми не отримаємо. Свою історію як 21-річний юнак став жертвою трудової експлуатації, Іван погодився розказати по телефону. Мене називаємо його справжньою імені та змінили голос, а показувати обличчя хлопець соромиться. Каже, в інтернеті знайшов оголошення про роботу на паштетному заводі в Празі. Роботодавець обіцяв хороші умови праці та високу зарплату. Недовго думав і в жовтні торік вдруге поїхав за кордон. Через тиждень до нього приїхали менший брат з матір'ю. Пообіцяв зарплату 1000 євро в місяць. Плюс аванси кожен тиждень по 1000 гривень. Ну, аванси потрібні для того, щоб ще обезпечити себе там харчуванням, ну, якісь такі мелкі розходи. Коли вони приїхали, то почалася от така проблема, що він не виплачував аванси. Коли дійшла справа виконати обіцяне, почались негаразди. Замість грошей в хід пішли погрози зі зброєю. Сам потерпілий зізнається, навіть не підозрював, що таке колись може трапитися з ним самим. І він відмовлявся, ну, виплачувати ці аванси, там, і там почалася така ділема, що брата взагалі ударили, ну, з приклада пістолетом. Він ніяку зарплату от не виплатить, ту, що от ми там проробили ці робочі години, а виплатив суму на квиток, щоб повернутися до України. Ну, якби взагалі я знав, що може така бути ситуація, а вдруге, у кого б я спросив, це взагалі в інтернеті знайшов номер. Психологи кажуть, на гачок аферистів потрапляють довірливі люди, які готові працювати та мало соціалізовані. Показати себе в таких випадках жертвам важко, бо вони відчувають себе винними та бояться цькування зі сторони. Тому рідним не варто їх засуджувати. Все бере на себе. І таким чином вона думає, що її осудять. Ти ж сама винувата, ти ж сама до цього привела. І таким чином, відповідно, виробляється почуття вини. А насправді ми ніхто не застрахований від того. Потрібно з цим працювати, потрібно звертатися до органів, які дають допомогу, до психологів, говорити, якщо не психологам говорити, тоді спілкуватися про це з близькими, з рідними хоча б. Цього року правоохоронці фіксують 4 випадки торгівлі людьми. В Україні їх врази більше. На Закарпатті характерна трудова експлуатація. При цьому громадяни дуже часто навіть до поліції не звертаються. Не те, що по допомогу. У нас виїжджають люди за кордон працювати, і вони вважають, що їх там обманним шляхом десь не виплатили. Вони думають, що їх просто надурили, але фактично їх експлуатували в трудовій експлуатації. Це одна із також форм торгівлі людьми. Василь Мотринець 2 роки працює рекрутом. Він займається пошуком роботи за кордоном, працює з Чехією та Словаччиною. Набір вправ на завод Microsoft. На даний час потрібно 10 чоловік, можуть бути жінки і сімейні пари. Оплата в місяць виходить в середньому 27 тисяч крон, це більше 1000 доларів. Але перш ніж пропонувати вакансію, розповідає, перевіряє всю інформацію особисто, адже репутація нині дорога. Каже, одразу великі заробітні плати мають насторожити громадян, тим паче, якщо ви не спеціаліст. Якщо говоримо по Чехії, то 120-150 крон за годину, це скоріше за все, що це буде розводняк, тому що немає таких оплат в Чехії, ну, за роботу. Якщо людина не має такої спеціалізації, то просто йде на автомобільний завод, там робота по факту на лінії, контроль якості, там переставляти з одної в другу. Тобто така робота монотонна, ну, не цікава, так скажемо, але можна там мати, якщо від 90 крон, то це виходить в районі там від 1000 доларів, це вже чистих. Так. 100% завдаток за вакансію ні в якому разі не радить нараховувати, не довіряти сумнівним оголошенням та обов'язково читати відгуки про роботодавця. Перед підписанням договору читати його, ще одне, працювати легально, тоді ви захищені від будь-яких негараздів. І найважливіша порада від людини, яка зсередини знає цю кухню. Людина не передає мені там паспорт або український закордон, це лише ксерокопії, це відправляємо у Чехію. Вже через 4-6 тижнів ці запрошення вже даю людині по факту, людина йде в візовий центр, отримує візу, потім 5-10 робочих днів чекає, щоб отримати візу і вже їде безпосередньо на роботу. Обов'язково скористайтеся порадами фахівців та будьте обачні, адже попередити проблему завжди легше, ніж її вирішувати. І вкотре нагадуємо, в разі небезпеки дзвонити за номером 102 чи 527.